вот тут оловошек есть такой по акции. Это, видимо, уже малым эту шаурму сделаю. Хлеб. Ну, хлеб нам так уж надо. Сейчас выберем какой-то батон, чтобы был дома в хозяйстве. Ось. Вот это их любимый вкусный тостовый. Вот такие, такие. Здесь до 5.02. Це нужно. Берем самое-самое необходимое. Перед магазином я это ж помолилась. Далее тут, тут. О, дивіться, який здоровий батон. 29 гривень. Ого. Я такий не беру, бо ми його можемо і не з'їсти. Що, ми пішли далі, пройдемося. Тут теж такий зал інтересний. Снеки, соки. Хочеться іноді щось такого. Кола. Зараз ми підемо в наступний огромний зал. То там каса з тої сторони, виходить. Он, сімечки. По 19.90. Вот тут такие штуки разные, шоколадочки. Пошли далее. О, я тут никогда не ходила. Ну, у нас сейчас очередь. Мы заказали пиццу. Бо дома бегом и не успели. Трошки проголодались. С какой же стороны включать? А я, наверное, так пойду. Підемо з тої сторони. Людей, звісно, тут багатенько. Це я в цьому знаходжуся. Карловки. Карловки маркетопт. Он цукор 28.40. От горох по 12.60. Ну, звичний магазин. Цукерочки. Ну, тут все указано за 100 грам, кажу вам сразу. Такі цукерочки за 100 грам. Яблучка. Все, що хочеш, тут є. Ага. Бачите, фрукти, овочі. От вам ціни покажу на фрукти, овочі. Ківі по 95.90. А я вчора була в АТБ, там по 100 з чим-то. Гривень за кілограм виходить. Що тут далі ось? Печення. Та все, що хочеш їсти. Суші вони роблять. Можна взяти. Ага, огірок, помідори. Ось огірки, помідори. Огірочки. І помідорчики. От така ціна. Помідор по 84 гривні. Перець по 139 гривень. Червоний по 149 жовтий. Перчик. Угу. Вам ціни на овочі і фрукти. Ой, підемо далі. Підемо далі. Так, цукерки. Чи так дивляться? О, сухофрукти. Зараз я вам покажу. Бешена бджілочка тут є. Ось є сухофрукти. Бачите, які вони. Ну, ви можете також ось відкрили, вибрали те, що ви хочете. Ну, тут все за 100 грам. Курага, он 46. Ну, це хороша. 46.24. А це така. Мені не дуже подобається. Он мільдаль. Юм, ой боже, такі ціни космічні якісь. Оце отак. Далі. Бачите. Що, пішли ми далі, що тут ще є нормазочки разні. Штучки. Ага. Рибка, лушка. Вон морковка. Намазочки. О, такі. От по акції йде намазка ікорна. Оце візьму
шиканьем за 39 гривень. Це я до батьків їду, то таку намазку візьму. Вон ще і крапка чорна продається. Ну, червону ми їли. І крапка по акції 45 гривень. О, можна. Жінко. Що? От, бачите, ще є тут ось. Всяких смаколиків багато, і сальце, і сосиски. Ну, ми це не братимемо, тому що у нас буде, їте. Ми будемо різати порося. У мене контент буде поросячий. І оці штуки класні. От закуски. По акції зараз йдуть. Так що можна таку закусочку взяти. Зі смаком лобстера взяла попробувати. Ну і пішли ми далі. Ось тут риба в них є. Ну, маркетоп, десь маркетоп, я думаю, він везде одинаковий. О, дивіться. Жива риба. Ціни он. Бачите? І карасики, і така, і брюшка. Великий вибір. Багато різної рибки. Ціни на червону ікру. Мойва. Он. Кілька. І салака. Я зараз візьму трошки салаки. І мойва. Ну. Ось є ще готова їжа. Ну, тут не советую брати, можна взяти прокисше. Це я вже точно знаю. От теж великий вибір смаколиків, сири. Бачите, як багато всього-всього. Ну, а це воно олівочки. Ну, тут все указані ціни за 100 грам. Ну, треба брати з осторожністю таку їжу. Ну, це отам, бачите. Що в маркетопті тут заходь, бери, лиш би грошей був мішок. Получається, є все. Вон і м'яску. От є і морожена риба. Сирочки смачненькі. От все. Якщо не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коменти, читати, що шукаю, а чекаю ваших відгуків. Ну, зал такий огромний, вон, бачите, написано «Смачна їжа», а це в Карловці. Це отак. Все, буду йти на касу. От олівочки є. Ціни на олівки. Так, підписались, лайк поставили, комент написали. До зустрічі. Ну, а тут це маркетинг, бачите, їсти готовлять, як обично. То, що в нас стоїть, зараз я вам ціни покажу. Вон на хот-доги такі ціни. На готову їжу. Ну, хот-доги тут не айс, я вам чесно можу сказати. І шаурму ми брали, шаурма нам взагалі ну, не смачна. Я вам скажу. Можна чаю, каву. Кава автомат не працює. Такі діла. Вон вам ціни покажу, хто там є. Це там побачите. З Карловки. Піца XXL здорова, 145. Маленька по 90 гривень. О, вже подорожала піца. Вон може. Можете понаблюдати, як люди роблять піцу. Чаються. Такі діла. Чекаємо. Шиканули. О, є, готова. Ще готовлять.